До нашого міста приїхав Володимир Гройсман. Про що говорив і як це вплине на життя запоріжців? У Запоріжжі почалися дні сталої енергії. Першу екскурсію провели для школярів. Суботник у четвер. Місцеві активісти відправилися на байдарках прибирати Дніпро. Полетіли. Що цікавого можна побачити у Туреччині? Спеціальний сюжет від журналістів нашого каналу. Вітаю вас! Акценти дня в ефірі. Час дізнатися, що стало знаком для Запоріжжя сьогодні, 15 червня. Тож головні події дня в деталях. Просто зараз. Велике будівництво завершилось у селі Біленьке. Відкрився новий перевантажувальний термінал. Він буде відвантажувати зерно на річковий транспорт. Аби збудувати термінал, знадобилося 3 місяці роботи та 500 000 000 гривень. Під час робочої поїздки на підприємство завітав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За його словами, такий термінал вплине на розвиток агропромисловості в Україні. Як саме, дивіться в сюжеті Катерини Філімонович. Ось так урочисто відкривають новий термінал. Його головне завдання – відвантаження зерна на річковий транспорт. Кошти на будівництво потужного підприємства виділив Європейський інвестиційний банк. Ще 100 мільйонів доларів отримує компанія від міжнародної фінансової організації. Відповідну кредитну угоду вже підписали. Нібулон построїв бізнес, який може привлекати правильні, серйозні іноземні інвестиції, які так потрібні нашій країні. Ми єдина компанія в Україні, яка може і має таку довіру 3 дуже високих, дуже поважних фінансових інституцій світу. АФСІ, Світового банку, Європейського банку розвитку і реконструкцію, і Європейського інвестиційного банку. З роботою комплексу та його перевагами ознайомився і прем'єр-міністр. Для цього спеціально приїхав у село Біленьке. Каже, термінал скоротить час доставки продукції. Крім цього, зникне необхідність використовувати вантажні автомобілі. Принесе користь термінал і місцевим жителям. Він забезпечить робочі місця 120 мешканцям. Також розвиватиметься річковий транспорт. Річковий транспорт в країні фактично не те, щоб недорозвинутий, він просто майже зупинений. В минулі часи цей транспорт був достатньо серйозним. Більше того, ми можемо використовувати наш річковий потенціал до переміщення товарів по всьому світу. Як тільки ми будемо більше інвестувати і залучати річку в життя, економічне життя країни, економіка буде теж відповідним чином розвиватися додатково. Аби сільський сектор розвивався, необхідна підтримка зі сторони держави, каже Володимир Гройсман. Важливу роль грає і фінансова децентралізація. За словами прем'єра, за 3 роки ресурси місцевих громад збільшились втричі. В цьому році вистачили 1,5 мільярда гривень, які будуть направлені на підтримку об'єднаних територіальних громад. В минулому році це був 1 мільярд, в цьому 1,5 мільярда. Ми будемо працювати над тим, щоб ці ресурси збільшувати постійно. На сьогоднішній день самі депутати громад планують свої бюджети. У нас є громади, де остатки на рахунках на кінець року будуть по 12 мільйонів. 17 мільйонів отримала і Біленьківська територіальна громада як соціальний внесок від нового підприємства. На ці кошти громада обладнала шкільний стадіон, відремонтувала школу та закупила нові комп'ютери. Також прем'єр-міністр побував на будівництві запорізьких мостів. Заявив, цього року на довгобуд виділять 250 мільйонів гривень. Це гроші з державного бюджету. Окрім цих коштів, ще виділять по 50 мільйонів гривень місто та область. Володимир Гройсман зазначив, в минулому році освоїли лише половину виділених коштів. Тепер, після зміни керівника облавтодора, ситуація з будівництвом має змінитися. Зараз нічого вже не перешкоджає роботі, тому, будь ласка, здійснюйте контроль. Гроші є, гроші доступні, будуть виділені і профінансовані копійка в копійку. Моя вимога єдина – не зупиняти роботи, проводити це будівництво і робити це абсолютно відкрито і прозоро.
Питань більше, ніж відповідей. 3 роки тому біля Луганського аеропорту було збито військовий літак Іл-76. На його борту перебувало 40 десантників та 9 членів екіпажу. Не вижив ніхто. Серед загиблих є 10 запоріжців. На роковини трагедії в Мелітополі відбулася скорботна хода з покладанням квітів до пам'ятників загиблих. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання та запуском сотень повітряних кульок. Рідні загиблих кажуть, винні в авіакатастрофі досі не знайдені. Дуже страшно, що по сей день, як в Мелітополі, так і в інших містах України, погибають настоящі патріоти своєї землі. Дуже горько, тому що виновні в цій трагедії до сих пор не наказані. Кожен із нас заглядував в очі смерті. Кожен із нас мог не вернутися з цієї війни. Но судьба нам дала второй шанс, щоб ми продовжали боротьбу, яку ми почали з нашими погибшими ребятами. Як працює котельня та звідки гаряча вода потрапляє до квартири? Побачити це на власні очі змогли учні 101-ї школи. Для них влаштували екскурсію в рамках Дні сталої енергії. Комунальні механізми бачила і наша Анна Кулькова. Шевченківський район. Тут знаходиться ось ця котельня. Вона забезпечує гарячою водою більше 2000 споживачів. Теплову енергію тут виробляють за рахунок біопалива. Це економить природний газ. А ще не шкодить екології. Для палива використовують гілки. Їх треба аж 3 тонни на добу. Спочатку на цьому складі їх переробляють у тріски. Потім деревину спалюють у котлі. В результаті зжигання уходящі гази обогрівають. Нагрівають воду і образовується теплоноситель, який подається на водоподогріватель, і з водоподогрівателя вже подається на потребителя посредством насосів гарячої води. Розповідь про роботу котельні уважно слухають діти. Вони тут на екскурсії. Її влаштували в рамках Днів сталої енергії. Вони триватимуть у Запоріжжі тиждень. Дітям розповіли, для чого потрібні котли та інше обладнання. А також показали, як гілки переробляють у тріски. Мені подобалась котельня, ну, тому що там подобалася мотсек, куди кидають щепку, і костер, ну, вона зжигається. І труби подобались котельні. Тепер діти будуть знати, звідки у їхніх квартирах з'являється гаряча вода. Педагоги кажуть, змалечку розповідають дітям, наскільки важливо зберігати природні ресурси та екологію. Діти побачили агрегати, які нагрівають воду, діти побачили, як робиться щепка і поступає вогонь. Ну, дітям всім цікаво, дуже цікаво було розказано, доступно, щоб діти мали представлення про те, як ми отримуємо гарячу воду. Діти дуже багато спрашували, дуже багато спрашували о кнопках, за що вони відповідають, можна ли їх нажимати. Зараз котельня не працює в повному обсязі. Тут ремонтні роботи. Коли вони закінчаться, звідси гаряча вода буде йти до жителів Військбуду. Побачити, як працюють котельні, зможуть діти в усіх районах міста. Запорізький аеропорт отримав висновки щодо стану злітно-посадкової смуги. Офіційний сертифікат на її використання після ремонту дала атестаційна комісія Державіаслужби України. У планах у міста продовжити відновлення аеропорту. Про це свідчить і посилення співпраці з різними авіаперевізниками. Аби перевірити, як працюють авіакомпанії міжнародного класу, команда телеканалу «Z» разом із групою запорізьких журналістів вирушила у прес-тур до Стамбулу. Що вони там побачили, дивіться у наступному сюжеті. Зараз близько півдня. Незабаром ми вирушимо до Стамбулу. Поки є час, спілкуємося з менеджером турецького перевізника Turkish Airlines. Він розповідає, компанія збільшила кількість вильотів з нашого аеропорту. Тепер дістатися до Стамбулу можна щодня. Тому що останнім часом збільшилась кількість пасажирів як із вашого міста, так і зі Стамбулу. Turkish Airlines хоче бути лідером на авіаринку, зробити перевезення більшості пасажирів доступним та комфортним. А ще ми віримо у Запоріжжя.
Збільшення кількості вильотів вигідно для запоріжців, перш за все для тих, хто летить за кордон у справах. Стамбул має ідеальне географічне розташування. Він знаходиться між Сходом та Заходом і є відправною точкою до багатьох країн світу. Через 2 години ми вже у Стамбулі, перша зупинка ось тут. Це один із адміністративних офісів компанії. Наприклад, так виглядає їдальня для співробітників. Страви кожен обирає сам і прибирає за собою після обіду. Навчання пілотів проходить ось у цьому центрі. Тут знаходяться різні види симуляторів, які відтворюють різні види літаків і різні режими польоту, в тому числі і екстремальні. Зараз ми у центрі підготовки екіпажів компанії Turkish Airlines. Це симулятор Boeing 737. Тут все, як у справжньому літаку. Як ним керувати, нам показує інструктор Мурат Джанбазолу. Зараз він готується до зльоту. Набираємо швидкість та починаємо їхати. Мурат Джанбазолу працює в центрі 9 років. До цього був військовим пілотом. Каже, за півроку кожен пілот проходить по 2 сесії. Тут одна з них – навчальна, друга – іспит. Якщо не склав з першого разу, назначають додаткову. У цьому центрі готують пілотів до різних умов польоту, в тому числі і екстремальних. Відпрацьовуємо різні екстремальні ситуації, різні маневри, які мають знати пілоти під час надзвичайних ситуацій. За 3 роки відпрацьовуємо зовсім різні ситуації, які можуть виникнути. А на цьому майданчику команда відпрацьовує різні ситуації на борту. Ось тут вчать правильно відкривати та закривати двері літака, тут чистити туалети, а тут команда відпрацьовує план дій під час пожежі. Ось ця скляна кабіна – ще одна тренувальна кімната. Тут працюють зі справжнім вогнем. А на цьому тренажері працівники компанії показують нам, як проходить аварійна евакуація. Сталася надзвичайна ситуація – евакуація із літака. Розстібайтеся, виходьте всі, кидайте речі та розкривайте надувний трап. Тут наш екіпаж тренується. Для них влаштований спеціальний простір. Вони постійно відточують свої навички. Тут, як ви бачите, ми маємо 4 різних зони для тренувань, відповідно до вимог нашого флоту. Тренуються безпосередньо в літаках, аеробусі 320, це і Боїнг 737. Окрім безпеки, багато уваги приділяють і комфорту пасажирів. Тож наступна локація – після навчального комплексу компанія, яка займається бортовим харчуванням. Пасажир може самостійно обрати меню, пропонується декілька варіантів. Їжа готується у 4 цехах – це гаряче та холодне відділення, кондитерська та випічка. Усі страви персонал виготовляє власноруч – зі свіжих, щойно доставлених продуктів. В авіакомпанії кажуть, комфортний переліт, якісне обслуговування та безпека пасажирів. Головний секрет успіху. Турецькі авіалінії – 4-та найбільша мережа у світі. Ми літаємо у 120 країн, 299 міст та 302 напрямки. Ми літаємо у більшу кількість країн світу, ніж будь-яка інша авіакомпанія у світі. Турецькі авіалінії мають чимало нагород. Серед них є нагорода за найкраще харчування на борту від PATWA International Award. 6 років поспіль турецькі авіалінії є найкращою авіакомпанією у Європі за версією Skytrax Awards. Також Turkish Airlines мають нагороду від Skytrax за найкраще харчування у бізнес-залі. Зараз, за даними експертів, Туреччина – 16-та у світі країна за покриттям авіаринку та за кількістю перевезень пасажирів. До 2035 року уряд має намір зробити Туреччину 10-ю у світі за масштабами авіаційного ринку. Зараз у Стамбулі будується 3-й аеропорт, який буде найбільшим у світі. У новому аеропорті буде 6 літніх смуг та 4 термінали. Його пропускна спроможність буде 150 мільйонів пасажирів. У 2018 році планується відкрити 1-ю чергу, а у 2023 році – весь аеропорт. Ми вилітали додому із аеропорту Ататюрка. Він теж величезний. Тут для пасажирів авіакомпанія створила ось такий бізнес-зал, де пасажир бізнес-класу чи учасник спеціальної програми авіакомпанії може із комфортом дочекатися свого рейсу. Тут є їжа, місця для відпочинку, кінотеатр, бібліотека, більярдна та навіть дитяча кімната. Поки чекаємо на свій літак, обговорюємо переваги співпраці Запорізького аеропорту із авіакомпанією. Я думаю, нужно дать время турецкому бизнесу присмотреться к ситуации в Запорожском аэропорте. Воля властей запорожских к этому есть.
Зараз із Запоріжжя, але з пересадкою можна дістатися Близького Сходу, Китаю, Гонконгу, Бангкоку та Південної Африки. Окрім Запоріжжя, перевізник працює ще у 5 містах України – Києві, Харкові, Одесі, Херсоні та Львові. Олександр Селюков – головний інженер комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Запоріжжя» в нашій студії. Він детальніше розкаже про перспективи місцевого летовища. Вітаю вас, Олександре Володимировичу. Добрий день. З 12 червня в Україні почав діяти безвіз. Чи збільшилась кількість пасажирів у Запорізькому аеропорті? Я думаю, що це більше питання к погранслужбі, ніж к комунальному предприятию «Міжнародний аеропорт Запорожжя». Я можу тільки сказати, що по сравнению с прошлым годом у нас несколько уменьшились авиационные перевозки пассажиров в связи с тем, что у нас аэропорт находился на, вернее, взлетно-посадочная полоса находилась на ремонте. Ну, очень небольшое. Если за прошлый год, в 2016 году, мы за 4 месяца перевезли порядка 34 тысяч пассажиров, то в 2017 году, за этот же период, 4 месяца, мы перевезли 29 там, с небольшим. То есть падение где-то приблизительно на 5-6%. Но для этого есть объективные причины. То есть безвиз на пассажиропотік Запорізького аэропорта не вплинув пока что? В общем-то, да. Пока еще нет такого явления, пока что увеличилось или уменьшилось. Мы в среднем в день отправляем 800-1100 пассажиров, поэтому за сутки имеется в виду. А куда найчастіше летают запорожцы? Больше всего из Запорожья летают в Киев, Борисполь, Жуляны, в Минск, Стамбул, естественно. Вот. Сейчас открылись у нас рейсы, несколько рейсов, которых не было в прошлом году. Это на Батуми, летает 2 раза в неделю самолет авиакомпании «Международные авиалинии Украины», Тель-Авив тоже 2 раза в неделю, и Черногория. Ну и плюс еще Тунис у нас тоже есть еще рейс. То есть перспектива развития есть. Запорізький аеропорт нещодавно отримав сертифікат злітно-посадкової смуги. Що це таке? Ну, дело в том, что Государственная авиационная служба Украины является регулятором наших услуг. То есть те услуги, которые мы предоставляем населению, они регулярно проверяются, в том числе и качество этих услуг. Вот одним из таких условий получения сертификата взлетно-посадочной полосы явилась вот эта вот комиссия, которая была у нас и которая выдала нам сертификат на аэродром. То есть она подтвердила правильность наших решений, правомерность эксплуатации этой полосы и выдала рекомендации по улучшению работы, в данном случае, на взлетно-посадочной полосе. А как далее триватиме реконструкция летовища? Ну, в 2016 году совместным решением городского совета и руководства аэропорта была принята программа развития аэропорта. Вот, скажу, что по итогам, по темпам развития и внедрения решения, вернее, этих программ, в 2016 году Ассоциация аэропортов Украины присудила нам приз. То есть переходящий кубок за лучший аэропорт года. Вот он переходящий, если он удержится у нас, ну, это будет хорошо. Ну, в общем, такие предпосылки есть. Перспектива развития аэропорта, она назрела не сегодня, а назрела годами. Вот с 2016 года, скажем так, в связи с тем, что увеличился грузопоток пассажиров, увеличились объем перевозок. Было принято решение о реконструкции самого аэропорта. Очень много по состоянию на сегодняшний день выделено порядка 130 миллионов
гривен для для строительства нового терминала. Существующий терминал, который есть, у него пропускная способность 120 пассажиров в час. Больше мы просто не можем пропустить. Вот новый терминал будет, пропускная способность его будет 400 пассажиров в час. То есть это и международные авиалинии, и местные авиалинии. К этому можно добавить еще реконструкцию тех сооружений, которые тоже длительное время находятся в эксплуатации, и которые уже на сегодняшний день, и им необходим был капитальный ремонт. Поэтому мы очень активно в прошлом году отремонтировали павильон, накопитель для внутренних авиалиний. Он закончен и введен в эксплуатацию. Отремонтирована и полностью реконструирована часть ограждения аэродрома. Это требование авиационной безопасности. И у нас впереди тоже такое перспективное развитие. Это ремонт, капітальний ремонт взлітно-посадочної полоси. Дякую вам, Олександре Володимировичу, за ваш коментар. Спасибо. У нас у гостях був Олександр Селюков, головний інженер комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Запоріжжя». А акценти тривають. Впасти із 60-метрової висоти, проїхатися на четвертих у світі за швидкістю гірках, навчитися малювати на воді, а ще скуштувати турецького морозива та традиційної кави – усе це чекає на запоріжців у Стамбулі. Чим ще приваблює місто туристів, розповість Інна Гогой. Стамбул вітає своїх гостей безліччю розваг та вражень. Тут є і фрагменти кам'яних стін Константинополя, які зводились задля захисту міста від ворогів. Ще одна історична гордість міста – мечеті. Їх тут близько 3000. Біля них завжди будували лазні та ринки. Так збирали кошти на допомогу нужденним. Біля нової мечеті знаходиться єгипетський базар або ринок спецій. Цей базар існує близько 400 років. Тут безліч торгових точок. Він називається «Спайс-базар», тобто «Ринок спецій». Кожен, хто приходить сюди, купує турецькі спеції, бо вони особливі. У нас є різні види спецій – для салату, зеленого салату, для риби чи м'яса. Тепер, окрім спецій, тут ще продають традиційні турецькі солодощі, а ще прикраси та предмети декору. На єгипетському базарі люди працюють цілими династіями. Торгове місце тут передається із покоління в покоління. Туристів у Стамбулі вітають радо і з гордістю розповідають про своє місто. У нас історично так вийшло, що тут три великі імперії, таке наслоєння історії. Да, это нам помогает. Кроме того, думаю, именно что туристам здесь нравится, сервис, качество сервиса, что обслуживаны быстрые, не так дорого, как в Испании, как во Франции. История, сервис та ціни. Ці складові місцеві гіди радять взяти до уваги і запоріжцям, аби привабити туристів. Втім, не тільки славетним минулим живе Стамбул. Наприклад, це такий собі Діснейленд по-стамбульськи. Це найбільший у Туреччині парк розваг. Він має 30 гірок та гойдалок. Наприклад, ця кам'яна вежа за моєю спиною – теж атракціон. Туристи між собою називають її Суддею. Ти збираєшся на 60-метрову висоту і чекаєш, коли тебе скинуть вниз. Вежа вільного падіння – улюблений атракціон і в генерального менеджера парку Дженка Хаїр Лілолу. Він їх усі випробував на собі. Деякі гірки та атракціони дуже молоді і дуже швидкі. На щастя, я випробував усі з них. Моя улюблена – Дроп Тауер, але я ніколи не спробую знову. Також у нас є американські гірки. Вони четверті у світі за швидкістю. Проїзд на них триває лише 45 секунд, але це довгі 45 секунд у вашому житті. Площа парку складає 600 тисяч квадратних метрів. Раніше на цьому місці була вугільна шахта. Зараз держава здає територію в оренду. Парк існує лише 4 роки. За словами Дженка, найкраще будувати такі парки біля великих торгівельних комплексів. А для тих, кому екстрім не до душі, прогулянка містом. Тут просто небо готують традиційне турецьке морозиво із козячого молока. А
А ось тут готують турецьку каву. Її варять у турці та на вуглях. Подають із рахатлу кумом. Наступна зупинка біля майстерні Джорджа. Він малює на воді. Це традиційне турецьке мистецтво. Називається мармурове. Походить ще з часів Османської імперії. Щоб навчитися так малювати, потрібно багато терпіння та спеціальні матеріали. Матеріали, які використовуються, це вода, в яку додана спеціальна гумка, щоб вода стала більш щільною, а також натуральні фарби. Також використовується речовина з печінки корови, і вона додається у воду, щоб не було розводів. Пензлик виготовлений з шерсті коня. Населення у Стамбулі більше 14,5 мільйонів. Зустріли ми тут і нашу землячку Ніну. Вона мешкає у Туреччині 2 роки. Приїхала сюди, щоб написати наукову роботу. Я вибрала тему диссертації «Тюркська соціальність, соціально-філософський аналіз». І вирішила через себе все пропустити, тобто через свою призму взглянути на тюркську соціальність, на тюркську життя, вивчити їх язик, попользуватися їх бібліотеками. Наверное, какую-то часть времени здесь прожить, чтобы все это понять, осознать, переварить, проанализировать и дописать свою диссертацию. За словами місцевих, житло у Стамбулі дороге. Найбільш цінуються маєтки біля Босфору. Квартира у цьому районі може коштувати навіть 2 мільйони доларів. Деякі будинки побудовані майже на воді. Їх добре видно, якщо плисти на катері. Екскурсоводи кажуть, на те, щоб познайомитися зі Стамбулом, потрібно якнайменше 3 дні. На те, щоб дізнатися трохи турецької історії та турецької культури, в нас був лише 1 день. Тож, за українською традицією, кидаємо у турецький Босфор монетку, аби загадати бажання і повернутися сюди ще раз. В нашій студії керівник агентства регіональних ініціатив Олександр Павлов. Вітаю вас, пане Олександре. Добрий день. Така поїздка вже не вперше відбувається для запорізьких медійників. Наскільки вона все ж таки, такі поїздки корисні для журналістів і з якою метою проводяться? Ну, по моєму глибокому убежденню, мир реально глобалізується і ми там, живя даже, ну, условно говоря, в нашій індустріальній провінції, все-таки достойні наша аудитория хорошего, качественного медиапродукта, знания из первых уст, из уст региональных, я подчеркиваю, журналистов о том, что происходит в мире. Мир стал ближе и благодаря международным авиационным авиакомпаниям, которые летают достаточно с недавнего времени из нашего города, и прежде всего Turkish Airlines, которые вместе с нашим агентством были организаторами вот этого вот пресс-тура в Стамбул. До этого наше агентство делало несколько пресс-туров в Европу, ну, в частности, вот ноябрьский саммит Украина-ЕС. Я возил 10 журналистов региональных на этот саммит. Ну, и я старался, как бы считаю, что это такая какая-то миссия, что ли, окунуть нашу прессу в атмосферу настоящей международной журналистики, чтобы, ну, чтобы как бы почувствовать, чем живет мир, чем живет Европа, потому что мы много говорим о европейской интеграции. Вот безвизовый режим недавно был получен, и мы много об этом говорим, но мало знаем здесь, в Запорожье. Не далее, как вчера, я был на встрече с послом Евросоюза в Украине Хьюгом Мінгареллі, и его выступление сопровождалось презентацией социсследований неких, где было сказано, что Запорожье на 2-м месте с конца по количеству не выезжающих за рубеж жителей города, то есть 94% жителей города практически не ездят никуда, да, за границу. Поэтому мне хотелось бы, чтобы эта ситуация изменилась. Поэтому вот, ну, Европа, мир глазами региональных журналистов для региональной аудитории. Это ваша идея? Ну да, в общем-то, это была моя идея. Я как журналист работал, ну, я начинал свою карьеру в перестроечной «Комсомольской правде». Я там работал в международном отделе. Ну и уже тогда много ездил, и вообще сейчас много езжу по миру. Но мне кажется, что, ну, это нужно расширять горизонты какие-то. Ну и вот возвращаясь к пресс-туру Turkish Airlines, вот
наше агентство и ведущая турецкая авиакомпания Turkish Airlines организовали это. Я хочу сказать, что я с очень большим уважением отношусь к этому авиаперевозчику, который летает Turkish Airlines из 6 украинских городов. Если бы не какая-то там политическая возня там и интересы некоторых украинских олигархов, они бы летали из большего бы количества городов, потому что они исповедуют как бы честный подход к конкуренции. Вот. Но тем не менее, из 6 украинских городов они летают и соединяют. Ну, я еще хочу сказать, что к их чести они пришли на рынок в кризис, ну, в Украине кризис, рядом война. Но тем не менее, они рискнули, сделали ставку на один из рынков. А так они летают в 120 стран, в почти 300 направлений. И 6-й год подряд Turkish Airlines признается лучшей авиакомпанией Европы. Сейчас в Стамбуле строится 3-й аэропорт уже, который в первую очередь будет 90 миллионов пассажиров в год. Ну, то есть там глобально все идет. То есть это реально глобальный перевозчик. И хорошо, что он летает, ну и еще две других турецких компании, именно из Запорожья, соединяя со всем миром. Ну, это очень удобно. Это не надо ехать в Киев, это не надо там сел в Запорожье на самолет и через Стамбул. Я, например, очень удобно летал там, допустим, в Женеву, в Барселону, в Софию на этом перевозчике. Поэтому родилась такая идея, ну вот, показать, немножко раздвинуть горизонты, показать нашим запорожцам, что мир все-таки близок. Вообще у Turkish Airlines девиз такой, мото, widen the world, то есть расширяя мир, да. Ну вот здесь это работает на... как раз на практике. И не так давно я общался с их председателем совета директоров и CEO Илькером Айджи. Интересный человек, пламенный такой, ну я ну, такой пассионарный, он эмоциональный даже, как многие турки. И вот в разговоре он мне говорил, что мы летали и будем летать в прекрасную страну Украину. Нас объединяет очень многое, нас объединяет берега одного моря. Вот. Ну, как бы он имел в виду, что тут определенные риски есть, конечно, да. Ну, например, Turkish Airlines, по-моему, одна из немногих компаний, открыла рейс в Могадишо, да, где там постоянная революция, война, там все очень неспокойно, и тем не менее... Вот. Ну и потом показать, мы хотели показать запорожцам это туристическое направление, которое, в общем-то, одно из самых главных, Турция, все-таки, я в свое время написал статью, которую так и назвал, там, Турция – наша главная заграница. Пане Олександре, я вам дякую за розгорнутий коментар. Керівник агентства регіональних ініціатив Олександр Павлов був в нашій студії, а ми продовжуємо випуск. Суботник у четвер місцеві активісти сіли на байдарки, чистили прибережну зону Дніпра. Вона в літній сезон перетворюється на суцільний смітник. Там багато пластику, побутових відходів та навіть рибальських сіток. Така ж ситуація біля дачних селищ. Чи можливо там все прибрати? І що для цього потрібно, розкаже Катерина Ганжа. З самого ранку в урочищі Сагайдачного повно людей. Тут збираються запорізькі активісти, аби провести незвичайний суботник. Звільняти берег Дніпра від сміття вони будуть, пливучи на байдарках. Метою нашої акції є, по-перше, очищення території від побутового сміття. По-друге, привернення уваги до цієї проблеми, тому що розпочався літній сезон. Це не просто, особливо, коли приходиться підпливати к берегу. Тобто є нюанси, де приходиться ну, друг другу допомагати. Перший вийшов з лодки і допомагає остальним там, пришвартуватися і вийти на берег, щоб зібрати ну, как бы мусор, де так просто не дійти туди. Перед тим, як стати на воду, учасники суботника проходять інструктаж. Як управляти човном, розповідає Сергій Хвостенко. Він 9 років працює інструктором. За цей час навчив керувати байдаркою десятки людей. Тильна сторона лопасті смотрить вперед. Лівою рукою весло так от проворачується, можна погазувати так, вперед, назад.
Увесил розворот, щоб проти вітру нам легко було грести. Після інструктажу всі розходяться по човнах. Сміття довго шукати не доводиться. Вже за 5 хвилин активісти пришвартовуються біля берега та починають прибирання. Кажуть, тут можна знайти все, що завгодно. Багато чого цікавить. Батарейки, стекла, пластик, посуда одноразова. Після того, як роботу завершено, учасники суботника кажуть, своєю роботою задоволені. Навіть непогода їх не злякала. Погодні умови сьогодні були надзвичайними, прибирали під дощем, під градом, але я думаю, що головне – це наш позитивний настрій, бо коли ми залишили наші діляночки, ми побачили, як чисто і красиво навпроти. Настроєння отличне, настроєння взагалі супер, хочеться далі проплити подальше, брати більше. Результат суботнику – ось ці мішки зі сміттям. Активісти кажуть, зупинятись на досягнутому не збираються. Я бажаю вам затишного вечора. Ми зустрінемось завтра у звичний час, а ефір продовжать новини спорту. Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю! Запорізькі легкоатлети взяли участь одразу в двох міжнародних стартах. З обох привезли медалі. У голландському місті Хенгело пройшов турнір під назвою FBK Games. У складі команди в естафеті 4 по 100 метрів на старт вийшла представниця спортивного клубу «Металург» Олеся Повх. Український квартет упорався з дистанцією за 42,33 секунди, що принесло нашим дівчатам бронзові нагороди. Чоловіча четвірка, в якій виступав запоріжець Роман Кравцов, взяла участь у змаганнях у Туреччині. Тут наш колектив фінішував на другому місці, поступившись тільки господарем змагань. Протягом найближчого тижня в Токіо пройде чемпіонат світу з важкої атлетики серед юніорів. До складу збірної України увійшло троє запорізьких спортсменів. Першою з наших земляків вийде на поміст майстер спорту міжнародного класу Ганна Панова. Змагання вагової категорії до 69 кілограмів відбудуться 20 червня. Наступного дня за медалі категорії до 94 кілограмів боротиметься Кирило Пірогов. Черга третьої запоріжанки Єлизавети Баранової настане в останній день чемпіонату – 23 червня. 9 медалей, із них 4 золоті. Такими результатами ознаменувався виступ запорізьків на чемпіонаті України з греко-римської боротьби. У командному заліку збірна нашої області стала першою. Що отримали переможці та які змагання на них чекають найближчим часом, розкаже Микита Карпій. Серед володарів золота – вихованець Вугара Рагімова Парвіз Насібов. Ще нещодавно молодий борець виступав у ваговій категорії 66 кілограмів. Цього разу перейшов до 71-го. Ця зміна не завадила запорізцю гідно представити нашу область. Виконав всі ті задачі, які йому поставили тренерський совет, Євгеній Олександрович, я, Мурат Мартинович. Спасибо їм всім, тому що всі підготувались на всі 100%. Деякі призери національної першості незабаром виступатимуть на молодіжному чемпіонаті Європи. Їх наставники упевнені, результати мають бути високими. Я думаю, що на чемпіонаті Європи буде нормальне виступлення, тому що при такій підготовці не може бути плохого виступлення. Все залежить від того, як спортсмен готується. Денис Дем'янков переміг у категорії 66 кілограмів. Зараз готується до чемпіонату світу. Для борця це буде третя у кар'єрі світова першість. Раніше йому не вдавалось зайняти призові місця. Цього року налаштований на програму «Максимум». Ми їдемо в гори, тому фізична і функціональна підготовка буде проходити там. По приїзду в Запорожжя обов'язково індивідуально над тактичними вивчити своїх суперників і під кожного свого потенціального суперника підбирати тактику. Серед бронзових призерів – Андрій Гладких та Вугар Рагімов. Срібні медалі привезли Жора Абовян, Микола Дараган та Віталій Фуглаєв. Ще 2 золота на рахунку Євгена Пишкова та Дмитра Цимбалюка. За ці результати спортсменам та їх тренерам вручили грамоти та кубок. Микита Карпій, Дмитро Попов, Олексій Чернявський, телеканал ЗЕТ. У п'ятницю в Запоріжжі пройде фінальний турнір дитячо-юнацької футбольної ліги України у віковій категорії до 16 років. Запорізький «Металург» потрапив до групи «Б». Суперниками нашого колективу стали київські команди «Динамо», клуб імені Піддубного, а також «Луцька Волинь». Попередні поєдинки прийме тренувальна база на Великому Лузі. Матч за третє місце та фінал відбудуться 23 червня на стадіоні «Славутич-Арена». Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!